У Луцьку легковик збив пенсіонерку, яка переходила дорогу по зебрі. Як повідомили в поліції Волині, автопригода трапилася 18 квітня на вулиці Рівненській. 68-річний житель Луцького району, керуючи автомобілем Audi A4, наїхав на 66-річну місцеву мешканку, яка переходила проїжджу частину по нерегульованому пішохідному переході. Внаслідок ДТП пенсіонерка отримала тілесні ушкодження, її госпіталізували у відділення травматології. Водій транспортного засобу був тверезий, триває слідство.